Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України. Пане Ігорі, я вас вітаю. Коли 27 червня ми бачили, як Орбан емоційно розмовляє з Зеленським на камери, не знаючи про що, на саміті європейському, ми, звичайно, не підозрювали, що візит Віктора Орбана буде настільки швидким. Тобто його сьогодні в українських медіа називають неочікуваним. А розкажіть, будь ласка, деталі, про що розмовляли Володимир Зеленський і Віктор Орбан, окрім того, що ми озвучили зараз і озвучено офіційно? Як давно готувався цей візит? Ну, пожартую на початку. Дуже добре, що ви не підозрювали. Такі візити мають готуватися в абсолютному інформаційному вакуумі. І саме завдяки такому вакууму є шанси на те, що такі візити будуть успішними. Що я можу сказати, власне, про візит прем'єр-міністра Угорщини? Дійсно, візит готувався давно. Ну, президент України і прем'єр-міністр Орбан мали періодичні особисті зустрічі. Нагадаю, одна з них була в грудні минулого року в Аргентині на інаугурації президента Аргентини Хав'єра Міле. До цього були зустрічі в Брюсселі, були регулярні телефонні розмови. І дійсно, зустріч в Брюсселі, про яку ви говорите, стала визначальною, коли дійсно черговий президент України запросив прем'єр-міністра Орбана з візитом в Україну, і прем'єр Орбан прийняв це запрошення. Тому візит був абсолютно очікуваний і дійсно ретельно готувався. Ви окреслили основні теми розмови. Ну, дійсно, дивіться, символізм цього візиту, що буквально на другий день головування Угорщини, прямо з Брюсселя, де прем'єр-міністр Орбан приймав повноваження головування від попереднього головування, він одразу їде до Києва. Безумовно, першою темою було пріоритети головування Угорщини. І дивіться, який теж важливий збіг. Україна лише нещодавно, тиждень тому назад, почала переговори про вступ. Вона почала це за бельгійського головування. Власне, ці переговори триватимуть вже за угорського головування. Вони триватимуть на рівні переговірних команд, відповідних технічних, експертних груп. Але роль головування також важлива. Роль головування дуже важлива, наприклад, тоді, коли буде відкриватися перший так званий кластер, перші переговорні глави угоди про вступ. Тому говорили про це, вибачте, не можу більш деталі, але в складі угорської делегації, наприклад, був міністр з питань Європи, з яким також проговорювалися ці моменти. Вже після зустрічі ми мали з ним відповідний контакт. Важливе питання, тут теж було сказано, що Угорщина одним з пріоритетів свого головування зробила питання відновлення України, відновлення української економіки. Про це також сьогодні йшлося. Взагалі, в більшій своїй частині візит був присвячений, ну, безумовно, політичним питанням. Безумовно, говорили, наприклад, про формулу миру. Президент України подякував Угорщині за активну участь в першому саміті миру. Нагадаю, міністр закордонних справ Угорщини був присутній на саміті особисто. І Угорщина одразу підписала фінальне комюніке цього саміту. Тому президент детально поінформував свого угорського колегу про те, як далі розвиватиметься події і якою буде підготовка до другого саміту. Але крім оцих політичних речей, говорили багато і про економіку. Знову ж таки, дві країни сусіди, і географічно нам судилося розвивати проекти і транскордонної співпраці, і збільшувати, наприклад, транзит української продукції через угорський кордон. А нагадаю, лише за останній рік він збільшився на 30%. Угорщина ніколи не блокувала транзит українських товарів через свій кордон і навпаки. Тому також обговорювали нові можливості ще збільшення такого товарообігу. Тобто говорили сьогодні про ті речі, які дійсно є на широкому порядку денному наших відносин. Безумовно, торкнулися питання нацменшин, і прем'єр-міністр Угорщини відзначив прогрес України у забезпеченні, в тому числі на законодавчому рівні, відповідних прав угорської національної меншини. Ми багато з цього приводу зробили ще, коли виконували 7 кроків, 7 рекомендацій Єврокомісії. Нагадаємо, що одним з кроків було якраз зміна нашого законодавства. Прем'єр Орбан сьогодні визнав, що прогрес у цьому питанні з боку України триває. І це, знову ж таки, дуже важливо в контексті угорського головування. Це означає, що Угорщина буде сприяти подальшим зусиллям України у сфері європейської інтеграції. А от тоді вас перепитаю. Тобто Орбан заявив, що мета угорського головування – зробити свій внесок, цитую, у розв'язання проблем, що стоять перед Європейським Союзом. Тому його перша поїздка була до Києва дослівна. Чи є розуміння, а що Орбан вважає розв'язанням проблем, що стоять перед ЄС? І наскільки, я не питаю, чи збігається це з баченням України, все-таки бачення у нас різні, наскільки це збігається з інтересами України?
Ну, дивіться, Угорщина – член Європейського Союзу. Безумовно, прем'єр-міністр Угорщини міг мати на увазі ті проблеми, які стоять, власне, між членами Європейського Союзу. Тут можна говорити про багато речей. Ви знаєте, давно існує тема і дискусія щодо того, як, власне, має реформуватися процес прийняття рішень, наприклад, в Європейському Союзі, чи зміни відповідних правил голосування і так далі. Але, дивіться, ми сьогодні з паном прем'єром Орбаном говорили, перш за все, про Україну в Європейському Союзі. І в цьому контексті були основні переговори. Прем'єр-міністр Орбан, і він про це сьогодні відзначив, він дуже досвідчений фахівець, в тому числі в питаннях європейської інтеграції. Так, ми говорили, ми піднімали, наприклад, питання того, що, наприклад, частина відповідних фінансових ресурсів, які виділяє Європейський Союз, в тому числі в рамках European Peace Facility і новоствореного фонду допомоги Україні, прийняті відповідні політичні рішення, вони підтримані, але вони ще технічно не реалізовані. Це також, в тому числі, питання до угорського головування, бо дійсно, коли країна головує Європейському Союзі, вона безумовно прагне зробити своє головування успішним. Як в загальному сенсі, як в сенсі розвитку Європейського Союзу, так і в питаннях розширення Європейського Союзу. Угорщина, наприклад, традиційно підтримує інтеграцію до Європейського Союзу країн Західних Балкан. Тут теж немає розбіжностей. Україна також підтримує процес інтеграції цих країн, але безумовно говорить про свою інтеграцію, про пришвидшення свого вступу. І тут, на сьогоднішній день, з боку Угорщини було продемонстровано конструктив. Не можу не запитати вас про те, що Орбан заявив під час прес-конференції. Він сказав, що є прохання до президента Зеленського припинити вогонь, а потім сідати за стіл переговорів з Росією. Але це російський наратив. Україна відкидає подібні речі. Яка реакція Офісу президента і самого президента? Чи ми дали можливість нашому гостю висловити свої думки? Так, безумовно, президент України дав можливість прем'єр-міністру Угорщини висловити свої думки. Було декілька форматів цих переговорів. Спочатку два лідери говорили тет-а-тет без присутності делегації, потім у складі делегацій. І ця позиція дійсно, принаймні, звучала наскільки розумію, в обох тих частинах. І дійсно, прем'єр-міністр Орбан потім в загальних рисах повторив її на прес-конференції. Так, він висловив свою думку. До речі, так скажу вам, що це не перша країна, яка говорить про такий можливий варіант розвитку подій. Президент України вислухав свого співрозмовника, але у відповідь виклав свою позицію. Позиція України, як ви дійсно правильно кажете, доволі чітка, зрозуміла і відома. Справа не лише, до речі, в російському наративі. Дійсно, росіяни про це постійно говорять. Справа в тому, що такі процеси не можуть сприйматися відірвано. Ми говоримо про те, що Україна дійсно хоче миру для себе, перш за все, це логічно. Для цього ми маємо інструмент, для цього ми маємо саміт миру, який відбувся, перший інавгураційний, і готуємось до другого. І ми говоримо про те, що в процесі підготовки до цього саміту Україна буде вибудовувати послідовний ланцюжок дій. Ми говоримо про те, що Україна вибудує проект свого плану, мирного плану, дорожньої карти, як встановити мир в Україні. Вона виробить його з усіма державами, які до цього готові, і Угорщина також до цього готова. А далі, у випадку, якщо країна-агресор буде дослухатися до цього плану, буде готовою говорити про цей план, а не говорити мовою ультиматумів, в тому числі про те, що ви зараз говорите, то так, під час другого саміту ми можемо говорити про те, що представники Російської Федерації можуть в тому чи іншому порядку бути присутніми на цьому саміті. От Дякую. Про це говорив сьогодні президент і про цю логіку доводив. Дякую, пане Ігорю. Ви значно розширили розуміння того, про що говорили президент і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України, в прямому ефірі обговорювали приїзд угорського гостя до України.